Ютуб канал дитячі аудіокнижки українською. Різдвяна метушня Марі Гаг. Санта Клаус іще міцно спав у ліжку, коли до кімнати увійшла його дружина. Любий, досить спати. Час ставати до роботи, адже святвечір уже скоро, а справ ще багатенько. А де ж твої костюми, шапка? Санта зайшов на кухню і поспіхом з'їв на сніданок тарілку печива. Але його дружина готувала смаколики на Різдво, тож вона швиденько прогнала Санту з кухні, поки він не накоїв ще більшої шкоди. Санта пішов до майстерні, де кипіла робота. Спочатку веселі мишенята обробляли списки дитячих бажань. Далі вони майстрували іграшки, а на пакувальному майданчику укладали їх і прикрашали стрічками. Нарешті все було готово. Великий мішок із подарунками упакували і завантажили на сани. Залишилося тільки причепуритись і запрягти оленів. Проте Санта знову загубив шапку і карту, необхідні для подорожі. Санта під'їхав на санях до одного будинку. Спочатку він кинув мішок із подарунками в димар, а коли спускався сам, то застряг. Зрештою Санта опинився в кімнаті, вивалившись у комин зі страшенним гуркотом. Нарешті всі справи було завершено. Санта роздав малюкам подарунки та повернувся додому. Там на нього вже чекали дружина з помічниками і пишно прикрашена ялинка. Але хто принесе їм подарунки? Чудово, що дружина Санти приготувала ще один мішечок із гостинцями. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.